Половина саду цвіте, половина в'яне. Солісти Ірина Кашпрук та В'ячеслав Карплюк. Диригує заслужений артист України Віктор Волков. Дякую.
нашій щедрій подільській землі проживає понад 130 національностей. Вшановуючи їх самобутню культуру, наш ансамбль підготував програму «Мовами сестрами квітне подільська земля». Фрагмент цієї програми ми щойно розпочали циганським танцем та із задоволенням його продовжимо. Отож, вірші Сергія Єсініна, музика Євгена Попова. «Над окошком місяць» диригує Ігор Слободицький. Wow.
Oh!
Що то?